Відтак щодня лісівники патрулюють території від Кайдацького мосту до села Партизанське. Їх задача – знайти порушників та попередити про небезпеку перебування у лісництві на період військового стану. Володимири разом з жінкою вирішили орендувати та покататися на квадроциклі. Про заборону відвідувати ліс, кажуть, чують вперше. Ну, якщо тут дозволяють кататись. Це ж не до нас питання. Всі питання до цієї організації. Ну, знаходження, є розпорядження губернатора. Знаходження в соснових насадженнях категорично заборонено. Крім цього, забороняється відвідувати ліс на період з червня по вересень кожного року, незалежно від військового стану. Все через великий рівень пожежної небезпеки. Головний лісничий Обухівського лісництва каже, за 30 років роботи не всі гості лісу знають правила перебування у ньому. Ба більше, вони навіть не цікавляться новинами. Тому, зустрівши порушників, лісівники обов'язково проводять інструктаж. Зокрема, розповідають про можливі наслідки. Якщо є вже такі злісні порушники, що починають хамити, визиваємо поліцію. Визиваємо поліцію і разом з поліцією составляємо протоколи, составляємо і притягуємо їх до відповідальності. Відповідальність, ну, якщо це у нас вважається ПЗФ, природно-заповідний фонд, це ландшафтний парк. Якщо вже документально, то за кожні 100 метрів, що заїхало транспорт сюди на територію природно-заповідного фонду, штраф іде 570 гривень. За кожні 100 метрів. От заїхав на кілометр, 5 з лишнім тисяч, штраф тут наложилось. А якщо штраф там десь вищий там 19 тисяч, то вже уголовне діло. Та сьогодні люди стали обережнішими, каже головний лісничий, у порівнянні з минулими роками. Проте тих, хто не дотримується правил пожежної безпеки, все одно вистачає. Вітром роздувається і буквально за минути, виходить дуже велика біда. Для відпочинку людей створюють спеціальні рекреаційні зони у лісових масивах. Вони є повністю безпечними та доступними. Крім того, їх облаштують всім необхідним. Зокрема, місцями для відпочинку та вбиральні. Розробляється тільки проєктна документація на 23-й рік створення 5 рекреаційних ділянок. От, це буде одна біля міста Запоріжжя, дві біля міста Дніпро, одна місто Кам'янське і одна місто Новомосковське. Перелік всіх рекреаційних ділянок можна знайти на сайті ДП «Ліси України». Там перелік всіх ділянок по всіх областях України. Наразі на Дніпропетровщині вже діє 8 таких рекреаційних ділянок. Вони оброблені мінеральними полосами, які запобігають виникненню пожеж. Також задля безпеки там чергують лісівники. Наталія Москаленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.